З 1 січня 2024 року російські окупанти хотіли офіційно визнати українців, які відмовилися від російського паспорта, іноземцями на тимчасово окупованих територіях. Що це означає? Чого чекати нашим людям від загарбників? Саме про це буду говорити з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю я вас. Але до того, як ми обговоримо цю тему, хотіла б розпитати за вибухи, які були зафіксовані в районі Мелітополя напередодні та Семенівки. І якого вони походження, які наслідки мають для окупантів, тому що зазвичай саме за цими вибухами для нас добрі новини ховаються. Днями були надпотужні вибухи на півдні нашої держави, і особливо в Мелітополі, звичайно ж, на території тимчасово окупованого Криму і селище Семенівка, яке знаходиться безпосередньо поблизу міста Мелітополя. Що стосується міста Мелітополя, то вони були в нижній частині нашого міста, там, де ворог захопив декілька промислових підприємств. На базі цих промислових підприємств вони розмістили як свої штаби, які вже декілька разів були знищені, навіть під час того, як ворог там проводив свої якісь там наради, коли велика кількість саме офіцерів були постраждалими ворожими. Також на території цих підприємств ворог наразі розмістив і свої склади боєприпасами, які саме і були знищені декілька днів тому на території тимчасово окупованого Мелітополя. Що стосується селища Семенівка, то на її території знаходиться одна з військових баз, яку ворог також захопив в перші дні повної окупації. Саме там і лунали вибухи днями. Тож ворог щодня несе втрати на території тимчасово окупованого півдня. На жаль, наразі наші мешканці повідомляють, що щодня активізувалася військова авіація ворогів. І гул авіації вони чують майже щодня. Звичайно, це лякає наших мешканців, які вимушено залишаються на території тимчасово окупованого Мелітополя. Але такого раніше ніколи не було, щоб така кількість авіації ворожої пролітала над тимчасово окупованим Мелітополем. Сподіваємося, що скоро долітаються. А от скажіть, ви кажете, що і склад боєприпасів вибухнув, і база військова. А що, це не ті бази, де вони формують новий підрозділ? І з кого? Тому що з'явилася інформація, що саме з місцевих жителів тимчасово окупованих територій вони наповнюють ними свої нові підрозділи. Ми бачимо, що насправді нові свої підрозділи і тренувальні бази вони розміщують ближче до Азовського узбережжя та Молочного лиману. Саме туди вони перекидають в основному свої живу силу, гарматне м'ясо та боєприпаси. Особливо активізувалися з боку Бердянську. Наші мешканці повідомляють, що що минули декілька днів велика кількість автозаправників, вантажівок саме з міста Бердянська їдуть в сторону Приморського, Приазовського, на узбережжі Азовського моря. Ворог вважає, що чим ближче до Азовського моря він розмістить свої підрозділи, тим складніше будуть вони доступні для наших героїчних Збройних сил України. Дійсно, нові підрозділи приїжджають на тимчасово окуповану територію Запорізької області. Наприклад, ворожа партія «Єдина Росія» взяла собі під керівництво підрозділ «Іспаньола», який вони сьогодні, з якого вони перетворюють приватну військову компанію, таку на кшталт собі Вагнера. Саме на базі цієї військової компанії вони закликають приєднуватись всіх мешканців тимчасово окупованих територій. І вони наголошують, що будуть там якісь спецумови для служби, але все це є неправда. Сьогодні в нас є приклади, коли велику кількість гарматного м'яса, яке вони відправляють на Запорізьку лінію фронту, вони навіть не забирають з поля бою, а просто відмічають як безвісти пропавшими, тому що так не потрібно виплачувати жодних компенсацій. На жаль, це не єдині підрозділи, які приїжджають на територію Запорізької області. Так от приїжджають якісь там казаки з Кубані, які проявляють себе наджорст. Здебільшого вони розміщуються сьогодні у фронтовому Токмаку, і цивільні мешканці повідомляють, що декілька сімей вони просто викидали з будинків, тому що хотіли їх зайняти, тому що для них це вигідне розташування. А російський паспорт, вони можуть його застосувати як інструмент для такої пастки, як затягнути саме чоловіків, із якого віку, до речі, в свої підрозділи і таку примусову мобілізацію провести?
Насправді отримання будь-якого документу зобов'язує отримати повістку для постановки до їхнього фейкового військкомату. Будь-то ти отримуєш російські водійські посвідчення, без яких ти сьогодні не можеш керувати автівкою на тимчасово окупованій території. Будь-то отримуєш вимушено російський паспорт, ти одразу отримуєш повістку, маєш прийти, стати на облік у російський фейковий військкомат. Слідом за цим, після того, як стали на облік, вони змушують проходити медичну комісію. Ми вже маємо перші випадки, коли перших людей з тимчасово окупованих територій відправляють на Запорізьку лінію фронту, щоправда, на будівництво оборонних споруд, щоб сповільнити просування нашої української героїчної армії. Але також в нас є випадки, коли зрадників з ворожої поліції, це наші українські поліцейські, які зрадили нашій державі і погодили співпрацювати з ворогом, ті поодинокі випадки вони наразі відправляють на Запорізьку лінію фронту, але вже в окопи і з автоматом. Ну, за зрадників ми не переймаємося, ми розуміємо, що вони повернуться точно гарматним м'ясом, так зрадникам і треба. Можна сказати, що при зведенні цих оборонних укріплень вони використовують людей, живу силу, як щит, тому що розуміють про те, що наша артилерія не буде стріляти по своїх людях. Звичайно, вони завжди використовують людей як живий щит, особливо цивільних людей. Ми з вами бачили і обговорювали багато випадків, коли вони свою зброю розміщують серед житлових кварталів, коли вони в підвалах шкіл, дитячих садочків, лікарень ховають свої боєприпаси. Тож це стандартна практика для ворога, коли вони наших людей використовують саме як живий щит. І вже до головної теми перейдемо. Примусова паспортизація, депортація для українців, які відмовляються брати російський паспорт. Указ Путін підписав навесні минулого року. Сьогодні його передивилися, і в ньому зазначено, що вже з 1 липня цього року тих, хто відмовляється від паспорта РФ, депортуватимуть. Але от до цього моменту, чи відомі вам такі випадки, коли людей примусово виганяли з своїх домівок? На жаль, так відомо. Ми пам'ятаємо, як в 23-му році, на початку 23-го, наприкінці 22-го року, ворог масово це використовував, коли наших мешканців вивозив на останній блокпост в Васильівці, і звідти вони вимушено мали йти пішки до першого українського блокпосту, і ворог їх виганяв з їх домівок, виганяв з тимчасово окупованої території. Але насправді для них це була нагорода, тому що величезну кількість наших людей ворог сьогодні утримує у в'язниці, у катівнях, і це більш ніж 1000 людей. Дійсно, з 1 січня цього року, 24-го року, ворог вводить нові правила перебування на тимчасово окупованій території. Тепер мешканці мають або мати російський паспорт, або мати спецпосвідку на тимчасове проживання та працевлаштування. Всіх інших людей ворог буде або примусово депортувати з тимчасово окупованої території, або все ж таки змушувати отримувати російські паспорти. Також з 1 червня ті, хто до 1 червня не отримують російські паспорти, якось сховаються від ворога. Ворог буде змушувати проходити спецекзамени на отримання російських паспортів, на здачу російської мови, на здачу російської історії. Тож ще одну перепону поставить для перебування на тимчасовій території. Але всі ми маємо допомогти нашим військовим для того, щоб до 1 червня ворога вже не було на нашій території. Теж про це думала, коли от читала цей псевдоуказ, назвемо його так. Ви вже згадали про підприємства, які захопили росіяни, які належали українцям. От захоплення господарств, житла. Я так розумію, що цей указ скерований на те, щоб звільнити, так би мовити, оці об'єкти, аби їх привласнити. Яким чином нині, наскільки інтенсивно тривають їхні ці такий терор? Я б сказав, що відбувається переділ власності, тому що з перших днів окупації ворог масово намагався захопити наше підприємство. Звичайно, це виглядало як бандитизм, коли одні РФівські підрозділи приїжджали, через декілька тижнів наступні кадирівські підрозділи, а потім ще й ФСБшники приїжджали і відбирали підприємства. Наразі ворог намагається ввести якусь легалізацію відбору підприємств. Сьогодні вони створили комісію, в яку входить 9 людей, що є
є знаковим, жодної людини з тимчасово окупованої території. Тож всі завезені люди входять в комісію, і ця комісія розподіляє підприємства, який бізнесмен з РФ забере собі яке виробництво або будь-який бізнес, або будь-яке підприємство. Таким чином вони називають націоналізацію для того, щоб якось існувала економіка на тимчасово окупованій території. Насправді, що цікаво, то поняття націоналізація немає навіть в жодному законі терористичної країни, такої як Росія. Тож, що таке націоналізація, за якими законами вони її проводять, зовсім не зрозуміло. Ці правила ввів гауляйтер Балицький, який себе називає губернатором Запорізької області, і саме за цими правилами сьогодні безправ'ям, точніше, відбувається перерозподіл наших підприємств. Виглядає на практиці наступним чином. Приходять умовно на виробництво якихось продуктів, хлібопекарні, і кажуть комісію з 9 людей, що тепер ця пекарня буде належати підприємству з Краснодарського краю за рішенням цієї комісії. В цей же час міняється керівництво, в цей же час всім співробітникам доводять цю інформацію, і після того колишній власник не має жодного відношення до цієї пекарні, як приклад. Таке безвладдя сьогодні чиниться по всій тимчасово окупованій території. А що стосується житла, як вони дізнаються, наприклад, що ніхто в квартирі не живе? Що стосується житла, то виглядає це наступним чином. Вони вже зробили щонайменше 5 побудинкових обходів. Спочатку це були контролери начебто фіктивних служб комунальних. Потім вони намагалися переманити велику кількість старших по будинках. Хтось зрадив, але більшість все ж таки не зрадила. Саме такими чинниками вони отримують інформацію. Звичайно ж, також вони змушують, наприклад, для того, щоб був інтернет, укладати нові договори. Для того, щоб була електрика, укладати нові договори. І вони дивляться, хто не уклав договори, то дійсно ті квартири є порожніми. Але сьогодні для того, щоб знаходитись в своїй квартирі, в якій ти прожив величезну кількість років, десятки років, ти маєш особисто прийти з документами та зареєструватися в новому реєстрі. Якщо тебе особисто немає, навіть твій чоловік або дружина, твій батько або мати не можуть прийти з цими документами, лише особисто. Тож, якщо особисто володаря квартири немає, то він не може зареєструватися в новому реєстрі, тож ця квартира точно підлягає націоналізації. Але ми всі маємо розуміти, що якщо навіть ти зареєструвався в новому реєстрі, то це не означає, що ворог не зможе тебе в будь-яку секунду виселити з твоєї квартири, в якій ти прожив десятки років. Якщо ворог скаже, що йому потрібна ця квартира, то він викине з твого будинку або квартири в будь-яку секунду. Пане Іване, дякую за ваш час і за надану нам інформацію з тимчасово окупованих населених пунктів. Це був Іван Федоров, міський голова Мелітополя.